Шановні одесити, згідно розпорядження одеського міського голови з понеділка, 13 листопада, ми розпочинаємо в Одесі опалювальний сезон. Звісно, в першу чергу будуть підключені до централізованого опалення об'єкти соціальної сфери, це дитячі садочки, школи, лікарні. Після цих об'єктів буде підключений житловий фонд. Номери телефонів наших незмінні. Ми працюємо цілодобово. Якщо виникають якісь питання, звертайтесь до нашої диспетчерської служби. Номера, ще раз нагадую, вказані на сайті нашого підприємства, на сайті міськради. Ми будемо реагувати відповідно до ваших заяв. Також хочу нагадати тим, хто ще не сплатив борги за минулий опалювальний сезон, все ж таки це зробити, бо підприємство особливо під час війни, потребує коштів, і ми на них розраховуємо, тому прохання укладати договори реструктуризації, сплачувати вчасно, це дасть змогу підприємству працювати. Також хочу відзначити, що цю зиму ми знову будемо проходити під час війни, але більш підготовленими, ніж минулого року. Ми маємо в своєму арсеналі генератори, які встановлені на наших котельнях, і будемо працювати в незалежності від спроб ворога завдати шкоди нашому місту чи будь-яким іншим викликам, з якими ми будемо стикатись зимою. Тому зберігайте спокій, віримо в ЗСУ та працюємо разом.